Немовлята на експорт. У Києві затримали групу торгівців дітьми. Куди продавали малюків і скільки за це брали? У заручниках таліби заблокували військові бази з українцями. Чого вимагають і як змінилася ситуація в Україні за останню добу? Відпочинок в ізоляції. В Одесі спалах ковіду у дитячому таборі. Заразилися одразу півсотні підлітків. Як вони почуваються? Мистецтво розбрату. У центрі Києва сутички через інсталяцію у радянському стилі. Хто її встановив і навіщо? На південь Україна збирає чергову експедицію в Антарктиду. Заради чого полярники погоджуються на рік в ізоляції? Вітаю, у Києві 20-та, і в ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Немовлят на продаж. Поліція викрила угрупування, яке торгувало дітьми під прикриттям сурогатного материнства. У злочинній схемі були лікарі однієї київських клінік та іноземні громадяни. Кого затримали, скількох малюків встигли продати і куди, розкаже Даніл Снісер. 70 тисяч доларів за немовля. Саме стільки отримували ділки за передачу новонароджених новим батькам за кордон. Схема працювала протягом останніх 2 років. До угруповування входило 5 осіб, 3 українців, ще 2 вихідці зі Східної Азії. Продавали дітей на базі однієї з приватних клінік столиці. Вони зареєстрували юридичну особу, яка за адресою розміщалась на території міста Києва. Та в подальшому розмістили на інтернет-ресурсах оголошення щодо надання посередницьких послуг у сфері сурогатного материнства. Після отримання замовлення ділки підшуковували жінок, які погодилися на реєстрацію фіктивного шлюбу з іноземцем. Винагорода за це від 300 до 1000 доларів. Замовники пропонують стандартно зараз 1000 доларів, з них половину одразу при розписі 500. Потім через рік 300 і ще в кінці через 2 роки 200. Ну, таким чином виходить 2000. Ну, хорошо, согласна. У подальшому один із лікарів підробляв довідки про безпліддя фейкової дружини іноземця. Також фігуранти злочинної групи підшукували дівчат, які погоджувались виступити у ролі сурогатної матері, за що сплачували від 6 до 8 тисяч доларів США. В подальшому повинна була відмовитись від дитини та надати дозвіл на її переміщення через державний кордон України. Підтверджених фактів продажу дітей за кордон 13. У поліції ж не відкидають, що їх могло бути значно більше, адже під час обшуків правоохоронці знайшли записи щодо інших клієнтів-іноземців. Послугами із придбання дітей мали намір скористатися принаймні 116 громадян інших країн. 5 фігурантам справи вже оголосили підозри, їм загрожує до 15 років за ґратами і конфіскація майна. Даніл Снісер, подробиці, телеканал Інтер. 12 наших громадян заблоковані на одній із військових баз в Афганістані. Там вони працювали військовими за наймом. Для цього укладали приватні контракти. Здати зброю українці відмовляються, і з бази їх наразі не випускають. У вітчизняному МЗС запевнили, що працюють над безпечним поверненням співгромадян. Загалом в Афганістані лишилося 150 наших співвітчизників та членів їхніх сімей. Усіх їх обіцяють повернути. І для цього, за словами секретаря Радбезу Олексія Данилова, вже сьогодні Україна відправляє у Кабул ще один літак. Безпечні шляхи евакуації зараз пропрацьовуються. Щойно з'явиться можливість, громадянам, залежно від їхнього місця знаходження, будуть запропоновані варіанти, що потрібно зробити для того, щоб евакуюватися. І відповідно це стосується також і цієї групи. Щойно буде пропрацьована можливість, і ми матимемо розуміння, що цей шлях безпечний, їм будуть запропоновані відповідні дії. Я нагадаю, що напередодні український борт вивіз із Кабула 79 людей, більшість з них іноземці, дехто з дітьми. 9 афганців вже офіційно звернулися з проханням надати їм статус біженців. Серед евакуйованих українським літаком була і всесвітньо відома афганська режисерка Сахра Карімі разом із своєю родиною. Вона вже подякувала за це українській владі у соцмережі.
Низка провідних американських ЗМІ звернулися до Джо Байдена з проханням негайно евакуювати афганських журналістів. А вже за влади талібів їм загрожує смертельна небезпека. А генсек НАТО Єнс Столтенберг закликав Талібан дати можливість виїхати всім, хто не бажає жити під їхньою владою. Тим часом самі таліби сьогодні дали прес-конференцію, де розказали, як Афганістан житиме найближчим часом. Що розповіли, що зараз відбувається у Кабулі, про це далі. Вже без хаосу, але з не меншим натовпом. Так сьогодні виглядає кабульський аеропорт. Попри лояльні обіцянки Талібану, тисячі людей намагаються вилетіти з країни. Зранку відновили евакуаційні рейси. Американським військовим літаком уже вивезли 640 афганців. 300 людей евакуювали британці, готові вивезти іще 7 тисяч. А Пентагон до кінця місяця планує евакуйовувати по 9 тисяч людей щодня. Втім, дехто із афганців уже змінив учорашній панічний настрой. Напередодні всі були налякані через раптову появу тут Талібану. Всі кинулися до аеропорту, і ми теж, але потім повернулися. Я хотіла вчора вилетіти до Канади, але в аеропорту все було жахливо. Та й сьогодні ситуація в місті вже краща. Кабул потроху оговтується від шоку. На вулицях стало більше людей. Знову запрацювали ринки, пекарні та аптеки. Відновив ефір один з головних телеканалів країни «Толо Ньюз», на якому працює чимало жінок-ведучих. Одна з них навіть узяла інтерв'ю представника Талібану. Тут відбулися позитивні зміни. Я називаю це позитивом, бо за останні два дні, уперше за 20 років, не було убито жодної людини. Вперше афганці можуть зітхнути з полегшенням. За короткий час Кабул став мирним та спокійним. Я вітаю з цим керівництво Талібану та наш народ. Щоправда, є інформація і про масові страти талібами військових у віддалених від Кабулу районах. А ще командири талібів віддають накази передати їм незаміжніх жінок, аби вони стали дружинами бойовиків. Про це розповідають біженці. Тим часом таліби закликали членів уряду повертатися до роботи, а населення виходити з дому без страху і займатися звичними справами. Ще раніше вони обіцяли дозволити жінкам учитися і виходити з дому без супроводу чоловіка. І справді, від учора знову відкрилися школи. Ми щасливі, що можемо знову ходити до школи і носити хіджаб. Ми хочемо вчитися, хочемо, щоб наша країна розвивалася, як інші країни. Та за попереднє опанування талібів, жінки були абсолютно позбавлені прав. Звичною справою були публічні побиття і страти. Жінці могли відтяти палець, приміром, за манікюр. Щоправда, тепер таліби обіцяють, що страти будуть лише після рішення суду. І сьогодні відбулася перша офіційна прес-конференція талібів після захоплення Кабула. Хочу запевнити міжнародну спільноту, що ніхто не постраждає. Ми оголосили амністію для всіх заради стабільності та миру в Афганістані. Жінки працюватимуть з нами плечем до плеча. Не буде дискримінації. Приватні медіа продовжують працювати вільно та незалежно. Помсти не буде. Ніхто нікого не переслідуватиме. Ми не хочемо проблем з міжнародним співтовариством, але ми маємо право чинити згідно з нашими релігійними принципами. Та, власне, головна проблема якраз у радикальному дотриманні цих релігійних принципів. І зараз лояльність талібів може бути продиктована бажанням легітимізації своєї влади у світі. Тож жінки в Афганістані, попри всі обіцянки, поки переважно сидять удома. А ще купують бурки – це закритий афганський одяг. Навіть іноземні журналістки з міркувань безпеки вдяглися за законом шаріату. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер». Чому вдалося блискавично і фактично без опору взяти під контроль країну? Чому 300-тисячна армія, яку тренували та оснащували американці та союзники, капітулювала і втекла без бою? І чи справді те, що відбулося в Афганістані, можна назвати програшем Сполучених Штатів? Хронологія війни та реакція світу у матеріалі Світлани Чернецької. Усе почалося з терактів 11 вересня 2001-го. Жахлива трагедія в США забрала життя майже 3 тисяч американців.
Відповідальність за атаку взяло на себе угруповання Аль-Каїда. Його опорною базою був Афганістан, а лідер Усама бен Ладен перебував під захистом Талібану. У відповідь на найбільший в історії країни теракт Сполучені Штати ввели війська в Афганістан. Швидко усунули талібську владу і залишилися, щоб ліквідувати терористичну загрозу та підтримати демократію. До США долучилися союзники з НАТО, зокрема Велика Британія, Франція, Німеччина. Це затяглося на довгих 20 років. Наша війна була правою в Афганістані. Франція там завжди мала єдиного ворога – тероризм. Наше воєнне втручання не мало на меті замінити суверенність чи нав'язати зовнішню демократію, а лише захистити міжнародну безпеку та стабільність. Усі ці 20 років Сполучені Штати із союзниками тренували афганське військо та оснащували його усім необхідним. Перевага над мізерними та слабкими силами Талібану була незрівнянною. Безапеляційний привілей на полі бою давали повітряні сили уряду, адже талібам така розкіш була не по кишені. За документами, Національні сили безпеки країни нараховують понад 300 тисяч бійців. На їхні зарплати йшли мільярди американських доларів. Витратили більше як трильйон доларів. Афганське військо стало чисельнішим, аніж багато наших союзників у НАТО. Ми дали їм усі необхідні інструменти, дали їм усі шанси визначити своє майбутнє. Але єдине, чого не могли їм забезпечити, це бажання боротися за це майбутнє. Перед прийняттям рішення про вихід із Афганістану американські та британські генерали запевняли, ця армія сильна і потужна. Але так було лише на папері. Насправді військо пронизане корупцією. Зарплату виписували солдатам-привидам, які існували лише в документах. До бійців не доходило оновлення амуніції. Банально не вистачало набоїв, ба навіть їжі. Відповідно, численні втрати на полі бою та часте дезертирство. Ми думали, що в цій війні є дві сторони – місцевий уряд і Америка з одного боку, а Талібан – з іншого. Але насправді таліби та місцеві чиновники співпрацювали. Уряд був корумпований та неефективний. І коли довелося, стало очевидно, що ніхто не хоче боротися та ризикувати життям у війні, яка вже була втраченою. США завжди мали найбільшу присутність у Афганістані. Найбільша кількість американських вояків – 110 тисяч – була у 2011 році. З того часу їх число постійно зменшувалося. Далі за кількістю солдатів були Велика Британія і Німеччина. Угоду про виведення військ із країни президент Дональд Трамп підписав торік, а його наступник Джо Байден взявся довести справу до кінця. І визначив символічну дату – 11 вересня 2021-го, рівно 20 років після жахливого теракту. Я не хочу і не буду просити наші війська нескінченно боротися в громадянській війні іншої країни, зазнаючи жертв, смертельних поранень, залишаючи розбитими горем сім'ї. Це не в інтересах нашої національної безпеки. Це не те, чого хоче американський народ. Я знаю, що моє рішення критикуватимуть, та ліпше почую засудження, аніж перекладу це рішення на наступного, п'ятого президента. І сам президент, і його генерали розуміли, що Талібан рано чи пізно поверне владу в країні. Але такої миттєвої перемоги ніхто не передбачив. Таліби не просто відвоювали втрачені території, а й захопили нові. І вперше в історії заволоділи всією країною. Насправді не було необхідності покидати Афганістан. Ми не залишили Німеччину в 1950-му, не пішли з Кореї, Японії. Багато-багато років ми утримували миротворчі операції на Кіпрі та в інших частинах світу. Так, це не задурно, але все одно утримувати кілька сотень солдатів не так уже й дорого. Тим паче, що жоден британський вояк із 2013-го не загинув у бою. Так само, як і жоден американець за останні роки. Заходу наразі не залишається нічого іншого, як визнати абсолютну поразку в Афганістані. За ці 20 років ми не досягли своїх цілей, тож мусимо визнати, що це була неуспішна спроба, і так, ми маємо зробити висновки та вивчити цей урок. У майбутньому треба ставити собі менші цілі. Чимало експертів зараз сперечаються, що виведення військ могло бути продуманішим, і відродження Талібану можна було уникнути. Наразі між країнами тривають активні консультації про те, що в цій ситуації робити далі. Захід не поспішає визнавати талібську владу законною. Досі існує серйозна загроза, що Афганістан може знову перетворитися на опорну базу тероризму.
Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Це неприпустиме порушення прав людини. Саме так Володимир Зеленський відреагував на обшуки та затримання кримських татар на анексованому півострові. А отже, цим діям треба негайно покласти край, а світова спільнота має на це належним чином відреагувати. Сьогодні на світанку російські силовики прийшли до осель 5 кримців. Серед затриманих, зокрема, Фаїв Фарзів, це місцевий імам та багатодітний батько. Адвоката до нього не пустили. Відомо, що всі затримані часто відвідували судові засідання у політичному вмотивованих справах проти інших кримсько-татарських активістів та підтримували сім'ї політв'язнів. Усі обшуки силовики окупантів проводили під надуманим приводом щодо участі затриманих в екстремістській організації. Його звали Артем Мазур, це український військовий, якого вбив ворожий снайпер. Йому було лише 26 років і 3 місяці тому він одружився. А сьогодні куля влучила ще в одного нашого бійця. Що відбувається на передовій, чому активізувався противник? Репортаж зі сходу від Станіслава Кухарчука. Ця моторошна музика розірваного металу, немов реквієм за полеглими. Напередодні ввечері тут, на околицях Мар'їнки, ворожа куля обірвала життя 26-річного бійця Артема Мазура. Він був досвідченим вояком, адже став на захист країни ще в 17-му році. Після смерті Артема його побратими стали ще обачнішими, бо є вагома причина. До свого посту Віталій веде нашу групу лише під прикриттям окопів чи будівель. Після короткочасного затища околиці Мар'їнки знову перетворилися на пекло. Було тихо, тишина, але зараз в останні дні, 3-4, працюють жорстко. Заїхала група, не одна. Аби хоч якось заховатись від снайперського вогню, наші вояки використовують будь-які підручні матеріали або ж навіть спеціальне броньоване скло. Тут набор, тріплікс і кальонки. Набор стекол. А наскільки Янин Олександр знається, ще рік тому він працював на фірмі з виготовлення склопакетів, але вирішив підписати контракт і йти боронити батьківщину. Для 44-річного чоловіка ця ротація – перший бойовий досвід. Та свого ворога він вже вивчив досконало. Движення відбувається, ми його слышим і зрідка бачимо. Но ми прячемо своє движення, вони прячуть своє движення від нас. Смотриш, головне, щоб не вилазити. І не підставлятися, других не підставлять. А зміни в поведінці противника можна побачити і неозброєним оком. За останній місяць ворог почав активно застосовувати разом із мінометами навіть ствольну артилерію. При тому, що б'ють не тільки по позиціях наших військових. Останнім часом посилилися обстріли об'єктів цивільної інфраструктури з боку противника, що не дуже зрозуміло навіть іноді. Це провокуючі дії, які настраюють місцеве населення. У частності проти нас, тому що війна не стухає. Чого очікувати від противника, наші вояки поки не знають. Але українська армія готова до бою і здавати свої позиції не збирається. Станіслав Кухарчук, Сергій Мясоєдов, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер», Донецька область. Спалах коронавірусу у дитячому таборі. У Молодій гвардії в Одесі на ковід захворіли близько півсотні підлітків і вихователів. Як почуваються інфіковані і чому стався цей спалах, дивіться далі. До Молодої гвардії діти з різних регіонів України приїхали 7 серпня, а вже 12-го три дівчинки звернулися до медичної частини з характерними симптомами. Нежить, біль у горлі, підвищена температура. Протестували і тест вийшов плюсовий. Потім ще зробили тест повністю загону третьому і виявили ще четверо дітей. Нині коронавірус лабораторно підтверджений уже у 47 осіб. Серед них 44 дитини та 3 вожатих. Усі вони з дружини Зоряна. Всього в ній 500 дітей. Це половина всіх підлітків, котрі відпочивають у Молодій гвардії. Дружина має окремий харчовий блок, ізольована від інших. І це запобігло розповсюдження захворювання на інші дружини, які є в лагері. Наразі лише 4 дитини госпіталізовані в одну з міських лікарень. Недугу вони переносять у легкій чи середній формі. А ось інші хворі, підлітки і дорослі, перебувають у медико-санітарній частині дитячого центру. Загалом їхній стан задовільний, кажуть у закладі.
температури на сьогоднішній ранок із всіх дітей, які знаходяться в нас в ізоляторі, температура тільки 5 чоловік, є 37,2-37,6. Зараз у центрі масово тестують вихованців на ковід, постійно стежать за тими, хто контактував з інфікованими, вимірюють температуру. За бажанням батьки можуть забрати своїх дітей додому, втім поки всередину їх не пускають, адже у закладі оголошений карантин. Племяннику 15 лет, это я приехал его навестить, ну, привезти ему передачу, продукты. Сейчас дети как бы развлекаются, все, но выезд уже, экскурсии все отменили, ну, вот, и они все развлекаются на месте, то есть на море ходят, там у них там концерты. При цьому санлікарі наразі вивчають, чи були діти інфіковані штамом Дельта. Свою перевірку проводить і поліція. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесли відомості за статтею «Порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним хворобам». Андрій Настасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Вдвічі збільшилася кількість хворих на ковід в Україні за останню добу. Ми маємо плюс майже 900 нових інфікованих. Найбільша кількість у Києві, Одеській та Харківській областях. Одужали при цьому понад 400 пацієнтів, померли 27. Протиковідну ін'єкцію за останню добу отримали близько 120 тисяч українців, а загалом від початку вакцинальної кампанії щепилися понад 7,5 мільйонів людей. Із них повністю імунізовані 2 мільйони 700 тисяч. Інсталяція із подальшим силовим перформансом. У центрі Києва на Інститутській сьогодні спалахнули сутички через декорації на радянську тематику просто посеред Алеї Героїв Небесної Сотні. Хто встановив скандальну атрибутику та чому дійшло до протистояння із поліцією, відповіді шукав Олександр Васильченко. Автомати газової води, кімната з обстановкою радянських часів, килими, дивани, старі телевізори. Така інсталяція сьогодні з'явилася на Алеї Героїв Небесної Сотні. Утім, простояти довго їй не довелося. На перформанс одразу звернули увагу активісти. О півдні тут зібралося кілька десятків людей. До присутніх прийшов і столичний голова Віталій Кличко. Мер заявив, встановлення інсталяції з ілюстраціями періодів, яка Україна пройшла до здобуття незалежності, погоджували з музеєм революції гідності. Місто жодних дозволів не видавало. На цьому місці загинули патріоти для того, щоб наша країна була демократичною, європейською країною. Ніяких погоджень на встановлення оцього бардака ми не давали. Які подальші дії? Виключно передбачено на День Незалежності покладення квітів. Це вся інформація, якою володію. Зараз я даю доручення. Я зараз даю доручення благоустрою це прибрати. Працівників міського благоустрою активісти не чекали, а власноруч заходилися трощити декорації. У ситуацію втрутилися правоохоронці. Трьох людей затримали. Утім, інсталяцію, яка зображає радянський період, усе-таки розібрали. Це люди, які не вмерли тут, вони загинули. Вони загинули за європейське майбутнє країни. Проти оцього совку, проти оцих ковдра, там, каври, оця газ-вода по 20 копійок, це морозиво. Розумієте, це дуже важливо. Так споплюжити пам'ять людей, які тут загинули, яких вбивали, щоб Україна не була європейською державою. І це зробити оцю інсталяцію, типу, це та часть нашої історії, як розказувала там одна з декораторів. Це не можна такого робити. На ситуацію відреагували і в музеї Революції Гідності. Там пояснили про інсталяцію на алеї для відзначань 30-ї річниці. Їх повідомили усно. Зі свого боку, представники музею звернули увагу на недопустимість дій, повідомлень та візуального ряду, які можуть ображати пам'ять Героїв Небесної Сотні. В Офісі президента запевнили, встановлена інсталяція – ініціатива винятково організаторів та режисерів церемонії святкування. Олександр Васильченко, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер». Жахлива і разом із тим мальовнича гроза пройшла у Львові. Жителям вдалося зафільмувати початок бурі. Величезна хмара за мить огорнула місто, принесла із собою шквали. Синоптики кажуть, що це природне явище дуже рідкісне і називається воно грозовий комір. Тривала буря недовго, близько півгодини, але за цей час сильний вітер устиг повалити дерева. На короткий час зупинився і електротранспорт. А вже завтра штормове попередження оголосили у Києві. У столиці обіцяють дощ і відчутне похолодання градусів на 10.
Економія для тих, хто економить. Уряд знизив тариф на електроенергію. Пільгові 1.44 гривні платитимуть не всі, а лише ті, хто споживають не більше як 250 кВт на місяць. А ось чи варто сподіватися українцям ще й на зниження інших тарифів, дізнавалася Яна Танчак. Пані Катерина за світло щомісяця платить по 400 гривень. Каже, для неї, пенсіонерки, це занадто дорого. Дома практично нічого не готую. І ось так набігає. Скільки? І світ, от літом, і світ зараз практично не включаємо. Тому що до 9 видно, а там вже і пора спати пенсіонеру. Її сусідка пані Раїса теж заощаджує, бо за комірне доводиться віддавати левову частку пенсії. Я економлю. Ми вдвох з мужем живемо. Ну, приходять другий раз внуки і потрібно щось підготувати. Стираю два рази в місяць. Біла я, значить, чорна я стараюся руками вже так. І зробити треба тариф поменше, особливо електроплити. Тим, хто економить і електроенергії використовує менше, ніж 250 кВт на місяць, буде знижка. Платитимуть не по 1.68 гривні за кВт-годину, а по 1.44 гривні. Таких домогосподарств в Україні 80%. Заощадити вдасться приблизно 60 гривень. З 1 жовтня цього року тарифи для домогосподарств, які споживають до 250 кВт-годин, будуть знижені до 1.44 гривні. Всім решта залишається тариф 1.68 гривні, який діє і зараз. Ще в березні 2017 року в Україні запровадили тариф на електроенергію 1.68 гривні за кВт-годину. Але пільги передбачили 90 копійок за перші 100 кВт. Із нового року норму скасували. Це вивело людей на масові протести. Нині тариф на електроенергію знизили. Для цього навіть збиралася Рада нацбезпеки. Аби населення сплачувало менше, продовжили спеціальні обов'язки учасників ринку електроенергії. Тут ніякої економіки немає, це чисто піар-кампанія діючої влади. Показати, що як вона турбується про людей, з одного боку. З іншого боку, треба враховувати, що в цілому люди від цього нічого не отримують, оскільки зниження відбудеться за рахунок збільшення електроенергії для промислових споживачів, відповідно, і люди будуть більше платити гроші, покупаючи промислові чи інші товари. На складах українських теплоелектростанцій нині дефіцит вугілля, кажуть експерти. Це підтверджують і на підприємстві «Укренерго». Тиждень тому там оприлюднили таке. Запасів майже на 40% менше, ніж мало бути. Щоб спокійно відзимувати, необхідно 2,5 мільйони тонн вугілля. Аналітики прогнозують, нестача може призвести до віялових відключень світла. Незрозуміло, як вони будуть поповнюватися. І вугілля на сьогодні на світових ринках достатньо дороге, і все ж таки, як би ми так сказати, не робили ставку на сонячну, на вітрову енергетику, але зимовий період все ж таки без вугілля нам не обійтися. Якщо електроенергії бракує, зазвичай Україна імпортує її з Білорусі, Росії та Словаччини. Тож очікувати на зменшення тарифу навряд чи варто. Наступні робочі місяці даних підприємств, я маю на увазі Енергоатому і Укргідроенерго, власне покажуть, яким чином, чи можна буде взагалі ще говорити про якісь додаткові зменшення. В тарифах закладено також модернізація енергомереж і розвиток даних підприємств енергогенеруючих, а для них ці гроші потрібні. Пільговий тариф діятиме до кінця квітня наступного року. Тим часом восени на українців чекає підвищення ціни на газ та опалення. Тарифи можуть зрости на 30%. Яна Танчак, Сергій Дірьоменко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Зменшити тарифи для населення допоможуть не субсидії, а газ власного видобутку. У цьому впевнені в опозиції. Там вважають, що українського палива вистачить, аби ціни у платіжках істотно знизилися. Газа нашої української добичі, його повністю вистачає для забезпечення населення і комуналки. Тому це просто політична воля, і вона повинна бути для того, щоб поставити ціни, які люди можуть платити, так как это еще было 7-8 лет назад, когда такой проблемы не было. Поэтому надо ставить нормальную, здоровую цену, себестоимость, плюс прибыль, там, плюс инвестиции, это примерно 3000 гривен за 1000 кубов газа, по такой цене продавать людям, а не спекулировать на людях. 5 партій пройшли б до Верховної Ради, якби вибори відбулися вже цього тижня. Це результати опитування оприлюднив Центр соціальних моніторингів. Яким партіям надають перевагу українці? Чи підтримали б вони дострокові вибори? Про це далі.
Якби вибори до парламенту відбулися найближчої неділі, у Верховну Раду пройшли б 5 політичних партій. Це результати опитування Центру «Соціальний моніторинг». Найбільше респондентів готові проголосувати за «Слуг народу» – 25%. На другому місці – опозиційна платформа «За життя». У неї 16% голосів. Трохи менше у «Європейської солідарності». Четверта – «Батьківщина». І долає 5-відсотковий бар'єр партія «Сила і честь». Це ті реально діючі парламентські політичні сили, які на сьогоднішній день впливають на те, які закони приймаються, відстоюють ті чи інші інтереси. Тобто, з одного боку, вони протидіють один до одного, і завдяки цьому формується в тому числі їх політичний рейтинг. З іншого боку, вони дійсно намагаються змінити ситуацію. Загалом політичні настрої українців не оптимістичні, кажуть соціологи. Найбільшими проблемами називають зростання цін та інфляцію, комунальні тарифи, спад економіки та війну на Сході. 75% опитаних переконані, ситуація в країні розвивається в хибному напрямку. Недостатня увага стосовно настроїв і стосовно покращення, в тому числі, буття людей, благополуччя людей, якісті життя, що перш за все впливає на настрій. Та чи готові українці при цьому до дострокових парламентських виборів? За соцдослідженнями, думки респондентів розділилися майже порівну. Та якби вибори відбулися найближчим часом, на дільниці прийшли б 70% опитаних. Зубата справа. У Львові оголосили вирок чоловікові, який ледь не відкусив носа голові свого ОСББ. Що присудили, про це після реклами. Дочекайте. На Рівненщині просто на ходу загорівся вантажний потяг. Сталося це неподалік від залізничної станції Малинська між Рівнем та Сарнами. Відео, як із тепловоза валить дим, зняли очевидці. На кадрах видно, що спочатку працівники Укрзалізниці намагалися загасити полум'я власними силами. Їм це не вдалося і на місце викликали рятувальників. Ті приборкали вогонь за півгодини. Причину займання та суму збитків зараз встановлюють. Було встановлено, що пожежа трапилася у моторному відсіку тепловоза. Ще до приїзду вогнеборців співробітниками Укрзалізниці було від'єднано там сам тепловоз від основного вантажного потяга. Пожежу доволі швидко вдалося ліквідувати, жертв постраждалих немає. Пошкоджено моторний відсік. Покусав на 100 тисяч. У Львові оголосили вирок чоловікові, який напав на голову свого ОСББ. Причому разом із кулаками він пустив у хід зуби. Да так заповзято, що постраждалий мало не залишився без носа і пальця. Тепер косючий забіяка мусить оплатити жертві пластичну операцію і моральні страждання. Провину він свою визнав одразу, але, каже, зірвався, бо довели. Подробиці цієї історії з'ясувала Христина Гашенко. Я тут бачаю, ти ще став. Серйозно? Так мешканець однієї з багатоповерхівок Львова вимагав від голови ОСББ вирішити його квартирні питання. Спочатку лайкою, потім кулаками і на сам кінець зубами. Рятувати від оскаженілого нападника голову ОСББ кинулися знайомі й сусіди. З допомогою сусідів, і сам натискаючи там йому на щелепу, він відпускає, в цей момент кусає мене за палець. Кусає, ну, я думаю, чесно, він його відкусив. Три кусано рвані рани носа, садна обличчя й губ, а ще перелом нігтьової фаланги пальця. Голова ОСББ упевнений, постраждав тому, що надсилав мешканцю багатоповерхівки квитанції про борг за квартплату. У суді хуліган свою вину визнав, його зобов'язали виплатити 77 тисяч гривень майнової шкоди та 25 тисяч гривень моральної компенсації. А ще 160 годин громадських робіт. Рішенням суду позивач задоволений, хоча слів вибачення від хулігана, каже, так і не почув. 77 тисяч гривень планує витратити на пластичну операцію. Ну, щодо моральних, я, в принципі, на суді сказав, і я це підтримую. У нього є рідна сестра, яка зараз лікується в Іспанії, вона є онкохвора. І вона, маючи частку в тій квартирі, вона не володіє, нічим немає ні гривні від нього. Тому я казав, що я ті гроші віддав їй. Але, схоже, каяття засудженого не щире, бо платити нічого не збирається, нема з чого. До того ж, каже, має численні претензії до роботи голови ОСББ. З тим Іваном, його підлеглим, той, що йому все допомагає робити. Почали мене виштовхувати, той мене притиснув мене в кут. Ну, то я вже як міг, от захищав, взяв його, вкусив, заніс. Ну, бо ну, от зірвався.
Віталій Шабік рішенням суду незадоволений, тож має 30 днів, щоб його оскаржити. Христина Жанко, подробиці, телеканал Інтер, Львів. Українські спортсмени отримують тренувальні бази, яким заздритимуть інші країни. Таку обіцянку дав президент Володимир Зеленський нашим олімпійцям, які повернулися із ігор у Токіо. Він вручав їм державні нагороди. Каже, національну програму розвитку спортивної інфраструктури презентують під час візиту в Україну голови Міжнародного олімпійського комітету. Говоримо про інфраструктуру, про умови, про відношення, про тренерський склад. І всі ви відчуєте це. І це не буде, скажімо так, відчуття через велику перерву. Щось президент пообіцяв, а відчуття прийшло через 10 років. Ви це відчуєте. Це буде дуже швидко. Україна буде гідно підтримувати наших великих спортсменів. Вони досліджують зміни клімату у найвіддаленішій та найхолоднішій частині нашої планети. Українській станції Академік Вернадський 25 років, і наші науковці там перебувають постійно. І нині саме збирають команду для нової експедиції. Як британська антарктична станція стала українською та кого беруть у полярники? Про все це матеріал Яни Танчак із циклу «Знай наших» до Дня Незалежності. Віддаленіша та безлюдна земля. 15 тисяч кілометрів від Києва. Континент вічної криги та безкрайніх снігів. Дуже сніжно, гори до 3 метрів снігу випадають. Господарі тут пінгвіни й тюлені. Це тюлень видала. Це дуже симпатично, він не кусається. А дорога туди найнебезпечніша у світі. І ми йшли тоді, коли був шторм, як мені сказав капітан, 9 чи 10 балів. 12 максимум. Українська антарктична станція «Академік Вернадський» розташована на мисі Марина острова Галіндес. До 1996 року нею володіли британці і називалася вона «Фарадей». Британія вирішила продати одну з своїх станцій, тому що в них було декілька станцій. Вони розписали в циркулярному листі, який вони розіслали по всіх посольствах в Лондоні. Лист на початку 93-го року отримав тоді й перший посол України у Великій Британії Сергій Комісаренко. І одразу вирішив, вона потрібна молодій державі. Британці, коли почули про те, що Україна зацікавлена, вони вирішили перевірити, чи Україна має можливість проводити дослідження. І Україна мала, навіть створила науково-дослідний центр. Але самі дослідження проводити було ніде. Після розпаду Радянського Союзу всі антарктичні станції залишилися Росії. Британські вчені, розповідає колишній дипломат, з перевірками приїздили до Києва та Харкова. Тим часом сам Комісаренко вів перемовини в Лондоні. Я в цей час працював над тим, щоб зрештою переконати британський уряд, що можна було все-таки не продавати таку станцію, а подарувати її Україні як ознака доброго ставлення між нашими країнами. І британці таки подарували. Ним ми грали разом з британцями у такому матчі на льду. Ну і потім всю зимівлю грали з цим м'ячем. Бачите, він який побитий трошки. І потім в кінці розписалися. Ось, бачите, написано «Вернадський, Fest Winter, перша зимівля». У першу експедицію українських полярників вів Геннадій Мілінєвський. Він досвідчений науковець і сам запропонував свою допомогу антарктичній станції. Мета була прийняти станцію і відповідно до меморандуму між Україною і Британією, ми мали продовжувати деякі дослідження, ми мали це робити 10 років. Українці мали спостерігати за озоновою дірою над Антарктикою, яку ще у 80-х роках відкрили британські дослідники. На станції безперервно стежать за змінами клімату. Мілінєвський пробув там 18 місяців. І практично кожного літа антарктичного, тобто десь в січні, лютому, березні, виїжджав на станцію разом з сезонним експедиціям. І там встановлював програми нові, встановлював обладнання. На станції Мілінєвський займався геофізичними дослідженнями, але його головним завданням було підтримання колективу. Що стосується психології, ну там були моменти, коли люди якось не сприймали там
один одного. Ужитися одне з одним – найголовніше на станції, розповідає директор Національного антарктичного центру Євген Дикий. Нині тут саме набирають охочих у 27-му полярну експедицію. Потрібно 12 людей – 7 науковців, лікар, кукар, електрик, механік та айтішник. Фізичні навантаження у нас не якісь фантастичні, то психологічне навантаження реально дуже значне. Треба розуміти, що людина, яка подається на цю роботу, да, вона матиме фантастичну пригоду, вона матиме безліч фантастичних вражень. Але рік ізоляції, коли ти, от крім 12 людей, от членів експедиції, ти десь 9-10 місяців на рік, всіх інших можеш бачити хіба що по скайпу. А ще не бачиш і сонця, бо півроку полярна ніч. Найскладніше, розповідає Євген Дикий, знайти в експедицію саме робітників, бо на запропоновану зарплату не дуже хочуть їхати. Але зараз чекають напливу. Вперше за 20 років полярникам підвищили зарплатню до 54 тисяч. Це в 2,5 рази більше, ніж було раніше. На карті Євген показує нам, який вигляд має українська станція. Оце головний житловий корпус, от він двоповерховий. Нижній поверх – спальні кубрики, верхній поверх – їдальня, кухня, кают-компанія. Оце одноповерховий лабораторний корпус. Отут лабораторії та офіси науковців. Оці дві великі чорні споруди – це паливні баки. Оце дизельна, тобто таке, можна сказати, гаряче серце станції. Оце склад. Оце так само склад, зроблений із колишнього паливного бака. І оце елінг для човнів. Станція нині потребує модернізації. Україна ні копійки не вкладала, а тільки експлуатувала. Те, що станція взагалі дожила в нормальному стані до нашого часу, це величезна заслуга саме наших полярників. От вони реально до неї ставилися як до рідної домівки. Але ж цікаво побачити, яка станція всередині. Тут є і простора кухня, і кімната для розваг з більярдом. А ще традиції, частину з яких перейняли у британців. У нас є традиція, коли ми всі занурюємось в океан. Це відбувається на Мідвінтер. Один раз в рік, напередодні свята Мідвінтер, начальник станції готує сніданок для всієї команди по замовленим ним. Щосуботи кожен член команди має гарно вдягнутися та підготуватися до святкової вечері. На оновлення вже почали потроху виділяти кошти. Спершу там замінять енергетичну систему. Але не лише це очікує антарктичну станцію найближчим часом. 27-ма експедиція планує вирушити туди на власному кораблі – науковому океанському судні льодового класу. Йому ж стільки років, як і нашій незалежності, і придбали його у британців. Це судно, яке ідеально відповідає всім нашим потребам. По-перше, це дійсно криголам. Символічно те, що саме цей корабель віз українських полярників у першу експедицію, якою керував Геннадій Мілінєвський. Чоловік востаннє там був 10 років тому. І попри поважний вік, планує повернутися туди знову. Я вже дуже сумую, хочу коли все-таки повернутися. Яна Танчак, Богдан Саврудський та Геннадій Анікієнко. Подробиці – телеканал «Інтер». Урочистості у Києво-Печерській лаврі єпископи та прихожани вітали предстоятеля Української православної церкви митрополита Онуфрія. Сьогодні 7-ма річниця його інтронізації на кафедру київських митрополитів. Як усе було, бачили наші кореспонденти. Сотні вірян зібралися на площі перед Успенським собором Києво-Печерської лаври. Аби привітати предстоятеля Української православної церкви, люди громадяться біля входу. У день інтронізації предстоятель очолив божественну літургію. Ми пережили багато таких нестандартних, необычних ситуацій, які складувались по Божому попущенню, по Божому промисленню. И я сегодня благодарю Господа за то, что Господь был терпелив, долго терпелив ко мне грешному и ко всем нам. И за то, что Господь помогал нам в трудные минуты. Митрополит Онуфрій очолив Українську православну церкву у 2014 році. Блаженніший став наступником митрополита Володимира, який керував церквою понад 20 років. І Господь за те, що він був малому вірений, поставив його на цій пастві не тільки України, а навіть пастою, яка є розсіяна по всьому світу. Тому що його знають як доброго пастиря, який спасає людей, який веде свою душу. Блаженніший митрополит Онуфрій своїм пастирським словом завжди закликає всіх нас зберігати єдність. За ці 7 років, непростих років нашого існування, церква наша збільшується. Я наведу тільки декілька таких пунктів статистичних.
за ці 7 років блаженніший митрополит Онуфрій очолив 37 єпіскопських хіротоній. Крім того, кількість парафій збільшилася на 466. За роки правління митрополит Онуфрій став прикладом того, як потрібно боротися за єдність та віру в край важкі часи. Як чоловік, він дуже важливий в нашій країні, тому що його слова слухають тисячі. Багато буває літо нашому блаженнішому митрополиту Онуфрію в ці тяжкі часи, щоб Господь і Матір Божа одягали духовно і тілесно. Марічка Мельник, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал «Інтер». Такі у нас сьогодні новини. Гарного вам вечора. До зустрічі завтра.